Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА Тернопіль новини, у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі замінюють труби центрального опалення. Гроші виділив Європейський банк реконструкції та розвитку. Запланували поміняти приблизно 2 кілометри тепломережі. У Тернополі волонтери рахували безпритульних собак. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Маки пам'яті сьогодні виготовляли учні тернопільської школи номер 4. Плануємо бути з цими маками як символ того, що ми пам'ятаємо все те, що відбулося. На вулиці Лесі Українки в Тернополі замінюють труби централізованого опалення. Це проект, який фінансує Європейський банк реконструкції та розвитку. На заміну майже 2 кілометрів тепломереж на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській виділили 53 мільйони гривень, повідомив заступник директора Тернопільміськтеплокомуненерго Богдан Миськів. Ми почали цей проект в рамках співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку. Це кредитні кошти. З цього року протягом літа ми запланували поміняти приблизно 2 кілометри тепломережі в місті Тернополі. Це в однотрубному вимірі. Фактично от зараз ми на Лесі Українки. Фактично ця теплотраса – це великі магістральні труби, як ви бачите. Ця теплотраса, яка йде, починаючи від котельної, яка від Лесі Українки, закінчується Лесі Українки, в кінці вулиці, вона все буде помінена на нову мережу. Це труби, які встановлять замість старих. За словами Богдана Миськіва, їх гарантований термін експлуатації – 20 років. Вироблені вони у Львові. Старим трубам, які були у Тернополі, вже 50 років. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. До централізованого опалення у Тернополі підключено 760 будинків, майже 42 тисячі квартир, повідомив Богдан Миськів. За його словами, завершити заміну труб на вулицях Лесі Українки, Протасевича та Київській мають до початку нового опалювального сезону. Угоду з Європейським банком на заміну цих ділянок тепломереж уклали наприкінці 2014 року. Також 26 квітня Тернопільміськтеплокомуненерго уклало угоду зі Світовим банком. Згідно з нею, мають замінити труби централізованого опалення ще на 5 ділянках. Європейський банк реконструкції та розвитку заснований у 1991 році. Це міжнародна організація, яка надає допомогу країнам від Центральної Європи до Центральної Азії для проведення ринкових реформ. У Тернопільському міськрайонному суді сьогодні відбулося чергове засідання у справі про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. Суд заслухав записи телефонних розмов родичів підозрюваного Олексія Цимбалюка. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. За словами прокурора Володимира Сипеня, ці розмови були здійснені у червні 2016 року та мають доказове значення у справі. Аудіозапис телефонних розмов Олени Цимбалюк, дружини обвинуваченого Олексія Цимбалюка, та його батька Анатолія Цимбалюка слухали близько 3 годин. Після цього головуючий суддя Сергій Кунцьо розглянув питання про продовження тримання під вартою обвинувачених у справі про вбивство Віталія Ващенка, оскільки цей термін закінчується 13 травня. Суд постановив тримання під вартою продовжити ще на 60 діб. Від коментарів після завершення засідання сторона захисту обвинувачених відмовилась. Вдова убитого активіста Віталія Ващенка Наталія Ващенко сказала. Сьогодні ми заслухали записи телефонних розмов родичів обвинувачених, в яких ще раз підтверджується і їхня участь у цьому злочині. Навіть прозвучали деякі прізвища, що ще раз підтверджується про участь організатора у цій справі. Наступне слухання у справі про вбивство Віталія Ващенка відбудеться 16 травня о 14:30. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.
Віталія Ващенка побили в Кременці 26 травня 2016 року близько 23-ї години. За три години від тілесних ушкоджень він помер в реанімації місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина та двоє синів. 2 квітня 2018 року Зборівський райсуд оголосив вирок організатору вбивства Олександру Закутньому та виконавцю Максиму Кондраденку 14 років в'язниці, виконавцю Олексію Цимбаляку – 13 років. Їхньому спільнику Станіславу Бабенку – 4 роки ув'язнення. Усім засудженим присудили сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачені подали апеляцію. Вісім безпритульних собак нарахувала волонтерка Людмила Чеховська за три дні в обласному центрі. Це вона робить для ініціативи «Підрахунок безпритульних собак» у Тернополі. З 4 травня з 7 до 9 ранку волонтери рахували кількість безпритульних тварин. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей, повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. Детальніше про те, як відбувався підрахунок, у сюжеті. За допомогою спеціальної програми для смартфону волонтер Людмила Чеховська вносить в єдину електронну систему дані про тварину, яку зустрічає. Стать, приблизний вік, масу, дані про стерилізацію, завантажує фото. Далі справа за онлайн-модератором. Цей підрахунок відбувався за методикою міжнародної організації World Animal Protection. І на базі унікального програмного забезпечення від команди Animal ID. Там враховується похибка, враховуючи погодні умови. По відчуттях взагалі волонтерів, які виходили на свої сектори і ділилися інформацією між собою, виглядає, що у Тернополі досить незначна кількість тварин, немає тисячі навіть. Людмила Чеховська пояснює, чому зініціювала підрахунок безпритульних собак у Тернополі. Даний підрахунок потрібен для того, аби власне знати загальну картину, яка кількість, реальна кількість тварин, зокрема собак, в нашому місті. Тому що невизначена кількість тварин залишає місце для якихось маніпуляцій цифрами. Для того, аби вирішувати проблему, потрібно розуміти проблему. Долучилася до підрахунку і тернополянка Наталія Хамуляк. Ми з чоловіком долучилися до ініціативи по підрахунку безпритульних собак у Тернополі, прочитали про ініціативу у Фейсбуці, вирішили підрахувати нарешті безпритульних собак. Тому що будь-яка робота над безпритульними собаками має починатися з якогось аналізу. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Ми обходили ліс. По великому рахунку я знала, що в лісі ми нікого практично не знайдемо, так воно і сталося. Ми знайшли одну собачку, і то вона не була нібито зовсім безпритульною, бо за нею там були люди, які дбали про неї, ну, принаймні, їсти давали. Ну, але сектор був, його теж треба було обійти. За словами Людмили Чеховської, результати підрахунку будуть відомі впродовж кількох наступних днів після того, як дані опрацює онлайн-модератор. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. За словами Людмили Чеховської, підрахунок безпритульних собак у Тернополі відбувався вперше. Його ініціювали члени Тернопільської громадської організації «Вірне серце» та благодійного фонду «Вірні друзі» за допомогою міжнародної онлайн-платформи Animal ID. Це єдина електронна база даних чіпованих тварин, яка діє у 15 країнах світу. Вартість підрахунку – 5 тисяч гривень, розповіла Людмила Чеховська. Це спонсорські кошти. Тернопільську громадську організацію «Вірне серце» заснувала тернополянка Алла Ляпандра в січні 2019 року. Благодійний фонд «Вірні друзі» діє в Тернополі 2 роки. Члени організації та фонду займаються збором коштів на допомогу безпритульним тваринам, їхнім лікуванням, вакцинацією, стерилізацією та прилаштуванням. Надавати доматичну допомогу та як запобігти виникненню надзвичайних ситуацій навчали в Тернопільському кооперативному торговельно-економічному коледжі. Тренінг провели піротехніки пожежно-рятувальної служби області та молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Тернопільського національного медуніверситету. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. Що робити, якщо виявили вибухонебезпечний предмет? Як його розпізнати і куди звертатися? Навчав заступник начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону Назар Богдан.
Виконуєте, друзям розказувати, запам'ятали місце, повідомили органи державного самоврядування. Це може бути сільський голова, це може бути мама сапи, це може бути прийти до сільського голови і розказати, що тут йдеться. Бо позвонили по номеру 101. Студент третього курсу медуніверситету Роман Тарасюк проводить тренінг з надання домедичної допомоги за протоколом Basic Life Support, що перекладається як базова підтримка життя. Він показує, як проводити серцево-легеневу реанімацію. Другокурсниця Вікторія Міщенко виконує роль реанімованої. Протилежну руку беремо в замочок і кладемо її під щоку. Потім ногу протилежну від себе згинаємо в коліні. І повертаємо її на бочок. Студент медуніверситету Роман Тарасюк показує, як зупинити критичну кровотечу і надати першу допомогу при переломі тазової кістки. Йому допомагають другокурсниця Наталя Петенко і третьокурсник Степан Свистун. Ви робите вузол, я тримаю. Давайте на рахунок три затягуємо. Раз, два, три. Ви затягнули і тримаєте? Як ми можемо накладати жгути, як це правильно робити, чим це краще робити, чим це дієвіше? Насправді дуже пізнавальна інформація, її треба знати всім. В моєму житті не було таких ситуацій, яких потрібно було би використовувати знання з цього тренінгу. Але тепер я буду знати, як це зробити. Тривав тренінг годину. У ньому взяли участь 200 осіб, повідомив директор коледжу Василь Мулярчук. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Представники молодіжного осередку Всеукраїнської ради реанімації Тернопільського національного медичного університету проводять тренінги з надання домедичної допомоги двічі в місяць з 2014 року, повідомив студент факультету медицини Роман Тарасюк. Піротехніки такий тренінг проводять вперше, зазначив Назар Богдан. Арт-урок «Квітка пам'яті» провели в дитячій бібліотеці номер 3, що на бульварі Данила Галицького в Тернополі. Під час заходу учні Тернопільської школи номер 4 виготовляли маки пам'яті. Захід відбувся до Дня пам'яті і примирення. На майстер-клас прийшли 20 восьмикласників. Художник-дизайнер Оксана Мартинюк показує, як робити мак. Працюємо ми з фетром, вирізаємо три кружечки червоного кольору, що символізують палу кров на землю. Відповідно, чорну якраз серединку – це удар пулі. І коли ми нашаруємо, прикріпимо булавочку, це вже буде готовий символ, який можна буде в цей день носити на собі. Аліса Гуц вирізає червоні пелюстки з фетру. Олександр Марадян робить серединки. Я нарізала 5 кусочків середнього розміру і 5 великого. І потім будемо один на одного цепляти. І це вийде мак, який ми вдіне 8 травня в школу. Дівчата вирізали пелюстки для квіточки, а я вирізаю середину. Це як куля. Потім червоні пелюстки, вони символізують кров нашого українського народу, а чорна цяточка, вона як куля. Маки учні роздадуть у своїй школі 8 травня, розповіла вчителька історії Оксана Петкова. Ми виготовляємо її для себе і для інших своїх однокласників. І плануємо решту маків, які залишаться, бо готові зробити їх більше. 8 травня, в середу, у нас відбуватимуться за планом школи низка заходів, присвячених пам'яті жертв Другої світової війни. Тому, по-перше, ми самі плануємо бути з цими маками, як символ того, що ми пам'ятаємо все те, що відбулося. І, відповідно, гості, які будуть у нас на заходах присутні, а це і військовослужбовці, і воїни АТО, і волонтери, у нас такі зустрічі часті. Відповідно, ми вручимо такі свої поробки, ці символи. Майстер-клас тривав близько години. За цей час восьмикласники вирізали 30 символів маку. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використали в Україні в 2014 році. Дизайн розробили за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної суспільної телерадіокомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін, розповіла завідувачка дитячої бібліотеки номер 3
Оксана Ясьончик. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранкову інформацію вам розповість моя колега Ірина Трилюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.